Ремонтники кажуть, затягувати з роботами не будуть. Асфальт треба покласти до морозів. Думаємо, приблизно через два тижні будемо переходити до в'язання центральної плити основної проїжджої частини мосту. Ми сподіваємося і, в принципі, по ходу робіт зараз і по запевненням підрядникам сподіваємося його до 1 грудня всі роботи завершити основні, особливо, щоб асфальтування було здійснено до морозів. Доти рух у цьому напрямку буде перекритий. Незручно, що перекрився рух транспорту, незручно громадянам, але вони мусять відноситися з розумінням, тому що міст був в аварійному стані, тротуарні проїжджі часті просідали, і це просто було загрозою для проїзду. А от поліціянти не пов'язують затори із ремонтом Старокостянтинівського мосту. Мовляв, всьому вина – бажання містян їздити на власному авто. А водіям радять звернути увагу на встановлені схеми об'їзду. Розташовані інформаційні знаки, які вказують об'їзд даної ділянки дороги, а саме на перехресті вулиць Трудова та проспект Миру. Також встановлений інформаційний знак об'їзду на вулиця Зарічанська, перехрестя вулиця Зарічанська та Староконстянтинівське шосе, а також на кругу темп. А підрядники запевняють, що тимчасові незручності виправдані. Після капремонту міст послужить ще стільки ж. Якщо в нас міст був з 44-го року, 72 роки, я думаю, що йому ще стільки гарантовано після капітального ремонту срок служби мав би бути. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.